Зараз ми будемо тестувати болгарку від торгової марки Stark G960. Рекомендую, тому що вона досить така зручна, подовжена рукоятка. Маємо регулятор обертів, що зараз продемонструємо. І зараз ми побачимо, розборка у нас йде автобуса. Використовуємо дуже якісні абразивні круги від торгової марки SR. Рекомендую. Ну і зараз приступаємо до демонтажу ось цього бусика. Тут регулятор обертів. Десь вам треба щось підшліфувати, регулюєте собі ці обороти, які вам потрібні. Як бачите, прекрасно працює. Диск у нас, можна сказати, ідеальний. Прекрасно ріже. І у нас за пару годин ми розбираємо такий автомобіль. Прекрасна продукція, кого цікаві, звертайтеся.